Судний день. Суд визначиться із запобіжним заходом Петру Порошенко, яким буде рішення і подальші дії соратників нардепа, підозрюваного у державній зраді. Протидія російським загрозам. Держсекретар США Ентоні Блінкен у Києві для зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Яка повістка? Та яких домовленостей і рішень чекати? І чи відмовилася Росія від планів подальшої агресії проти України? Сприяння заради миру. Яку допомогу для вирішення конфлікту на Донбасі пропонує очільник Туреччини? І що відповіли на це у Кремлі? Відчутний удар по гаманцям. Наскільки здорожчали товари в Україні? Чому? І як приборкати інфляцію? Про все це у програмі «Інформдень» на телеканалі «Дом». Про найгостріші теми, які наразі турбують світову спільноту, поговоримо далі упродовж наступної півгодини із профільними експертами. Я Альона Чорновол. Доброго дня. Ми починаємо. Далі до інформації стосовно першої теми, її будемо обговорювати. Судний день. Сьогодні, рівно за 2 години, у Печерському райсуді Києва оголосять рішення, яким буде запобіжний захід для народного депутата Петра Порошенка. Йому, я нагадаю, оголошено підозру у вугільній справі за причетність до схеми закупівлі вугілля із шахт з окупованих Росією територій у 2014 році. Порошенку інкримінують 3 статті Кримінального кодексу, державна зрада, фінансування тероризму та створення сприяння діяльності терористичної організації. Перепрошую. За такі діяння нардеп освітить від 12 до 15 років із конфіскацією майна. Засідання суду у понеділок 17 січня тривало загалом 12 годин, проте рішення винесене не було. Сторона обвинувачення клопотала про арешт Порошенка із можливістю внесення застави у сумі 1 мільярду гривень. І у нас в студії вже український політолог, керівник центру «Третій сектор» Андрій Золотарьов. Я вас, пане Андрію, вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Які у вас очікування від дня сьогоднішнього? Ми пам'ятаємо 17 число. Ми так само від ранку стежили за усім тим, що відбувалося. До вечора думали отримати рішення. Сьогодні все ж таки це має бути. Ну, ажіотаж дійсно небувалий був. Ну, собственно, непонятно, то ли явлення, як говориться, вождя в своїй пастві. Ну, слишком много внимания уделялось возвращению Петра Алексеевича Порошенко. Угу. Я думаю, он этого не заслуживает. Проблема в другом. Проблема в том, что Петр Алексеевич человек с тройным дном. И я обратил внимание на то, как его сторонники последние дни агрессивно защищают своего кумира. Ведь ну, ни для кого не секрет то, что именно при Петре Порошенко появилась в Криминальном кодексе Украины статья 258 относительно содействия финансирования террористических организаций. Но его действия целиком и полностью подпадают под фабулу этой статьи. Ведь он не дает ответов ни на один вопрос. Как так получилось, что, будучи идейными оппонентами с Виктором Медведчуком на людях, за кулисами они оказывались деловыми и политическими партнерами? Ведь, согласитесь, можно все что угодно говорить про то, что там прокуроры недоработали, но факт остается фактом. Медведчук никогда так хорошо не чувствовал себя, как при Петре Порошенко. Это и передача ему трубопровода, это участие в угольных схемах, это те виды бизнеса, доступ к которым проходит через президентский кабинет. Создание 3 телеканалов, ну, по меньшей мере, это такая дорогая, очень дорогая олигархическая игрушка. Угу. И такие возможности Медведчук, еще раз повторяю, получил при Петре Порошенко. Его сторонники, они рассказывают все, что угодно. Про президента, про его команду. Ну, на тоже большое строительство любят нападать. Довольно агрессивно выступают. Но если мы вспомним события нескольких лет тому назад. Петр Порошенко, по-моему, собирался провести капитальный ремонт страны. Но это все осталось на уровне разговоров. Здесь, по крайней мере, мы видим результат. И поэтому, ну, собственно, и то, что рассказывают его сторонники, надо делить на 2, а то и на 3. Поэтому ждем вердикта суда. Ведь, по большому счету, основная
интрига заключается в том, какая будет мера пресечения. Она должна быть, ибо интрига в чем заключается? Поскольку госизмена предполагает безальтернативное содержание под стражей, но, с другой стороны, мы имеем другого фигуранта по этому делу, Виктора Медведчука, так, который, ну, собственно, находится под домашним арестом. Поэтому я все-таки, ну, мое видение, скорее всего, судьи примут такое соломоново решение и будет принято, вынесут вердикт о домашнем аресте Петра Порошенка. Андрію, тут вас почули, далі хочу, щоб ми додали ще одного співрозмовника до нашого ефіру і роз'яснили, чого нам очікувати від сьогоднішнього рішення суду і загалом, як цей процес відбувається. І з нами на зв'язку вже Ростислав Кравець. Це адвокат, старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнери». Ростиславе, ми вас вітаємо в ефірі. Доброго дня. Доброго дня. А ви нам розкажіть, будь ласка, коротко, ну, по-перше, те, з чого ми із Андрієм Золотарьовим у цій студії почали, нам сьогодні очікувати на рішення суду Печерського району у місті Києві стосовно обрання запобіжного заходу Петру Порошенко. Чи може повторитися історія з 17 числом? Ну, я думаю, що ситуація з 17 числом може повторитися. З огляду на те, що, знову ж таки, сьогодні у нас Блінкен в Україні, це, знаєте, така, чи співпадіння, чи насправді Офіс Президента не прорахував таку зустріч і таку можливість взагалі обрання запобіжного заходу, якщо вони дійсно це хотіли зробити. Тому наразі, звичайно, більшість правозахисників очікують, по-перше, ніхто не сумнівається, що рішення приймає не суддя і не суд. Ті очікують якогось рішення владних кабінетів, які буде давати на суді, і які рішення він фактично обвучить іменем України. Однак, з огляду на такі фактично стечення обстоятельств, те, що таким чином сталося на сьогоднішній день в Україні приїзд Блінкена, я не думаю, що це вирішить обрати запобіжний захід, хоча, насправді, з огляду на те, що навіть Арестович звідки зник, то я думаю, що наміри досить серйозні стосовно обрання запобіжного заходу і заставки мільярд гривень. Пане Ростиславе, а стосовно нарадчої кімнати, от було багато перетягувань в тій темі, що чи то затягується час, припустимо, ну, були такі нападки і з боку представників Європейської солідарності, і не лише, ні в соцмережах такі думки висловлювали наші з вами співгромадяни. Ви нам поясніть, як знавець тієї справи, а чи є якийсь ліміт часу, який може бути проведений суддями чи суддею у нарадчій кімнаті, і для чого та пауза береться, що там робиться в цей момент? Що стосується нарадчої кімнати, саме от по такій справі обрання запобіжного заходу, так, це ненормально. Якщо б мова йшла про винесення вироку, так, дійсно, судді можуть знаходитись днями, навіть тижнями. Якщо ви можете пригадати справу Пукача, то там, по-моєму, декілька тижнів навіть суддя знаходився в нарадчій кімнаті, коли готував саме рішення і вирок Пукачу за вбивство Конрада. Угу. Однак, що стосується саме справ з обрання запобіжного заходу, це не виглядає нормально. Звичайно, навіть у нас була справа у того ж судді Соколова, якщо ви пам'ятаєте, генерал-лейтенант Павловський, коли обирали запобіжний захід, ми 10 днів ходили до суду. Ну, суддя не знаходився в нарадчій кімнаті 10 днів. Тобто ми кожен день приходили, надавали свої пояснення, прокурор надавав свої пояснення, і 10 днів ми вирішували питання щодо обрання запобіжного заходу. Тут якось це відбулося досить швидко, і я так розумію, що вирішили потягнути, тому що нема якоїсь політичної волі про прийняття того чи іншого рішення. Тому що ще раз власне таку думку можу висловити, що я не думаю, що саме суддя приймає рішення. Угу. З огляду на це і не лишень, на вашу думку, яка перспектива цієї справи і коли ми ту перспективу зможемо побачити? Що стосується перспективи справи, то нам потрібно бачити на лаві підсудних тоді і всю Раду національної безпеки і оборони, які приймали це рішення, і керівництво СБУ, яке контролювало постачання вугілля, і керівництво Держприкордонслужби, і керівництво військової адміністрації, і дуже велику ще кількість високопосадовців, які фактично знали про це постачання. Однак, знову ж таки, це відбулося в 2015 році, зараз, ну, от в 2021-му була пред'явлена підозра Медведчуку з цього приводу, в 2022-му вирішили це довести і до Петра Олексійовича Порошенка. Тобто 6-7 років, що робили правоохоронні органи? Чекали?
Тобто говорити, що це дійсно розслідування якоїсь кримінальної справи і немає політичного підтексту, ну, на мій погляд, ну, дуже важко про це сказати. Тобто це тхне просто політичними розправою між двома опонентами на посаду президента України. Вашу думку, Ростиславе, ми почули. Я вам дякую за те, що знайшли час, аби висловитись в нашому ефірі. Ростислав Кравець, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. І ми тут саме тим і займаємося і намагаємось зрозуміти, де та межа між якимись певними політичними іграми, тим, що розказують з боку опозиції, з боку Європейської солідарності про політичне переслідування і так далі, і реальною кримінальною справою, тою доказовою базою, яка існує, щоб цю межу встановити і дійсно кримінальну справу розглядати виключно під цим фокусом і споглядати на те, що так само вирішується і в суді на тих засіданнях, за якими ми з вами разом стежимо. Андрію, вам вдається хоча б для себе зрозуміти і виділити цю тему із кримінальною справою окремо, бо грати можна безкінечно. Знаєте, ну, це вже, собственно, такий універсальний прийом в українській, ну, практиці, політичній практиці. Знаєте, перефразую одного літературного класика: якщо заговорили про політичні переслідування, підозрюваємі, значить, приворувались. У нас це, собственно, такий розхожий прийом. І понятно, що любое діло в отношении любой публічної особи, ну, у нас модний термин такой появился, PEP, political, possible person, политически значимая персона. Mm-hmm. Это любое дело, оно становится политическим. И знаете, ну, по большому счету, для Порошенко важно максимально раздуть вот эту тему «Лайс преследует лидера оппозиции». Вот это уже оформился месседж за последние дни. Медведчук теж каже, что он лидер оппозиции. Тут, да. Андрей, треба, чтобы узгодили между собой. Ну, я думаю, вот в этом вопросе они не придут к какому-то компромиссу, потому что каждому важно показать. И более того, ну, мы видели перед аэропортом Жуляны, появилась одна из лидеров «Голоса», Петр Порошенко будет претендовать на роль такого интегратора оппозиции. Угу. У меня это вызывает очень большие сомнения, поскольку Яценюк вспомнит, как вот эти бигборды «Беги, Сеня, беги», Садовый вспомнит мусорный кризис, который ему организовал Петр Порошенко, Юлия Владимировна вспомнит, как Петр Алексеевич, будучи главой СНБО, ставил ее палки в колеса, когда она возглавляла Кабмин. То есть с интеграцией оппозиционных сил у Порошенко ничего не получится. Но вот эту тему политической политизации дела, она призвана увести дискурс в сторону от вот таких неприятных для него вопросов, что связывало его с Медведчуком. А дружба там очень давняя, еще с 98 года, когда молодой перспективный депутат, народный депутат Петр Порошенко своим, кажется, первым местом политической прописки избрав фракцію Соціал-демократичної партії України об'єднаної, возглавляємої Віктором Медведчуком. Тут, пане Андрію, почули, ми маємо ще декілька тем для обговорення, але наша знімальна група перебуває там, біля будівлі Печерського районного суду. Ми тримаємо ту тему у фокусі уваги. Щойно буде оновлення інформації, щойно будуть якісь нові повідомлення у цій темі, ми обов'язково будемо підключати і в наш прямий ефір, і в наступні випуски новин на телеканалі «Дом», нашу знімальну групу і нашого кореспондента, який там перебуває, щоб ми з вами точно були в курсі того, що відбувається. До речі, хотіли ми отримати реакцію і розпитати стосовно сьогодні засідання, і представників Європейської солідарності зв'язувалися з більш ніж 10 представниками фракцій в парламенті, зокрема, від усіх отримали відмову говорити про це із нами, принаймні, не хочуть. Цю інформацію я вам можу озвучити. І зараз можемо поглянути стрім, тобто та картинка, що зараз відбувається біля будівлі Печерського районного суду у місті Києві, а я вам скажу, що там сьогодні, 19 січня, друге засідання стосовно обрання запобіжного заходу для Петра Порошенка. Ось, ви зараз бачите на своїх екранах поруч зі мною, це прямий ефір, це зараз наша знімальна група показує вам наживо картинку, що відбувається під Печерським районним судом. Ми бачимо там і засилля правоохоронців, соратники, група підтримки із прапорами, із знаменами Європейської солідарності. Також наш кореспондент попередньо повідомляв, що декілька десятків знімальних груп там перебуває. Вже від ранку
були певні заворушення у натовпі і невеликі незначні сутички між правоохоронцями і прибічниками, певно, що Петра Порошенка, які прийшли сьогодні туди на підтримку. Ось ви зараз можете на власні очі подивитися, що відбувається під Печерським районним судом. Ми далі стежимо за справою обрання запобіжного заходу п'ятому президенту, а нині чинному президенту Петру Порошенку. А поки що маємо ще важливу тему для обговорення із вами. Російська загроза не зменшується. Кремль готовий розпочати повномасштабне вторгнення в Україну у будь-який момент. Таку заяву напередодні зробили у Білому домі. І це попри усі зусилля міжнародних партнерів досягти дипломатичного врегулювання і вмовити російського керманича, відмовити його від тих планів, на які він може піти. Президент Путін создал этот кризис, собрав 100 тысяч российских военных вдоль границ Украины, что включает недавнюю переброску российских войск в Беларусь для совместных учений и проведения дополнительных учений на восточной границе Украины. Шукати шляхи протидії Путіну сьогодні до Києва прибув державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Заплановані зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Перед відльотом до України Ентоні Блінкен розповів, чому можливе вторгнення Росії в Україну нині одне з найважливіших питань світового порядку денного. Якщо ми залишимо це безкарним, то я думаю, ми відкриємо величезну скриньку Пандори, де не лише Україна. Інші автократичні країни по всьому світу, такі як Росія, скажуть, ми також це зробимо. І це рецепт конфлікту, це рецепт хаосу, рецепт людських страждань та рецепт підриву демократії. Державний секретар США Ентоні Блінкен. І усі подробиці про візит державного секретаря США Блінкена ми далі почуємо від нашої кореспондентки Лариса Зубенка. У курсі того, що відомо на даний момент. Лариса, тобі слово, поділися з нами. Так, всі ми вже бачили у соціальних мережах відео, як Ентоні Блінкен прилетів до України. Відомий також і розклад його сьогоднішніх візитів. Вже він зустрівся із представниками посольства США в Україні. Також о 12:30 він матиме розмову із президентом Володимиром Зеленським, о 14:00 із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. І о 15:30, принаймні за попередніми планами, вони мають вийти із спільною заявою. Як раніше вже зазначали, у Білому домі головна мета візиту Блінкена – висловити підтримку Україні у питанні нарощування військ на кордоні з Україною і також у протистоянні агресивній політиці Росії. І аби обговорити все це також із європейськими колегами, вже завтра Ентоні Блінкен вирушить до Німеччини, де зустрінеться із міністром закордонних справ Анналеною Бербок та проведе перемовини у форматі трансатлантичного чотирикутника. І як результат, після цього 21 січня він вирушить до Женеви, де матиме перемовини із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Як раніше заявляла речниця Білого Дому Джен Псакі, Ентоні Блінкен має на меті переконати російську сторону, що навіть із такої складної ситуації, яка зараз склалася у світі, можна знайти вихід дипломатичним шляхом і не обов'язково застосовувати силу, не обов'язково застосовувати військову агресію. Ну, поки що це вся інформація, якою я володію. Альона, тож передаю слово тобі. Лариса, я тобі дякую навзаєм за цю інформацію. Наша кореспондент Лариса Зубенко стосовно приїзду державного секретаря Сполучених Штатів Америки до України Ентоні Блінкена. Ми за цим офіційним візитом споглядаємо і обов'язково вам будемо розказувати про перші його результати. Щойно про це стане відомо. Андрію, хочу, щоб ми з вами відреагували на цей приїзд. Ми маємо низку зустрічей абсолютно різних, на різних рівнях, де Україна сидить за столом перемовин, де України немає, але українське питання з огляду на домовленості з Україною попередні так само підіймаються. Ми у центрі такого світового порядку денного. Ну, дійсно, ця ситуація, собственно, возвращає Україну в мирову повестку. І, ну, собственно, візит Блінкена, він показує, що ніхто нікого не здає, не сливає, що підтримка зі сторони Сполучених Штатів буде. Сполучені Штати нікуди не уходять. І другий момент, обратили увагу, то, що далі він поїде в Германію. Проблема
заключается в чем? Ну, на что обратил внимание? Чего добился Путин вот этим ультиматумом, который огласил Рябков, замминистра иностранных дел, еще в декабре? Европейские союзники Соединенных Штатов разошлись во мнениях. Вот как раз, допустим, относительно тех мер, санкций, вот, нет единой позиции относительно, допустим, того же отключения SWIFT. И здесь задача Блинкена восстановить единство и не допустить того, что, ну, фактического раскола, чтобы между Соединенными Штатами и европейскими союзниками прилегла вот такая трещина, не взаємонепонимание. Пане Андрію, тут почули. Ми далі ще підключимо військового експерта до нашого обговорення. Олег Жданов із нами на прямому зв'язку вже. Пане Олеже, доброго дня, я вас вітаю в нашому прямому ефірі. Доброго дня. Дякую, що знайшли час, аби до нас долучитися. У нас є кілька хвилин на спілкування. Хочу від вас почути. Ви в динаміці споглядаєте, певно, що за тією інформацією, яка долинає стосовно ситуації на кордонах України з боку Російської Федерації, стосовно тих перемовин, зустрічей, які стосуються можливих гарантій безпеки, які будуть домовлені. От якщо дивитися на все це в динаміці, зараз ми в якій точці перебуваємо? Як ви б могли її описати, чого нам чекати надалі? Я скажу так, що Україна на сьогоднішній день – це головний інструмент в стримуванні військової або мілітарної машини з Російської Федерації. І ми вже стали такою собі, я би сказав, престижем Заходу, особливо Сполучених Штатів і їх партнерів, не говорю про союзників по НАТО, бо там немає єдиного порозуміння цього питання. Ми стали обличчям, і Сполучені Штати просто не можуть дати нам програти. Та, пане Олеже, а стосовно тих зустрічей, які відбуваються, ми зараз разом з Андрієм Золотаревим з політичної точки зору розглядаємо ті приїзди до України, зустрічі двосторонні НАТО, Росія, ЄС, Росія, Сполучені Штати Америки, Росія. Що може в ході цих зустрічей відбутися такого? Ми розуміємо, навряд нам скажуть, ось дивіться, результат ми домовились, тому що от той конкретно і той пішов на компроміси. Але як ми це відчуємо, що все-таки там до чогось можуть домовитися? Скажу так, що ми це почуємо і побачимо. На жаль, Росія не хоче сідати з нами за стіл перемовин. І навіть в нормандському форматі, це підтвердив Лавров під час візиту міністра закордонних справ Німеччини до Москви. Тому, на жаль, наші інтереси сьогодні представляють наші партнери, Сполучені Штати Америки, в першу чергу. І тому, якщо будуть якісь новини про домовленості, то ми почуємо їх з уст представників Сполучених Штатів. Але от ці візити, оці обмін думками, обмін позиціями, які проходять між нами і нашими партнерами, свідчить про те, що вони повністю розуміють ситуацію, вони підтримують нашу позицію, і вони будуть за неї боротися. Пане Олеже, а бачите якусь перспективу? Можливо, у тих ініціативах, які лунають з боку Туреччини, Реджеп Ердоган не вперше каже, тоді міг стати там посередником чи долучитися до якогось процесу обговорення мирного врегулювання тієї ситуації. Зараз запрошує Зеленського і Путіна до себе для того, аби ті знайшли спільну мову. Може бути за цим якесь майбутнє? Так, цілком я допускаю. Ну, розумієте, якщо стучатися у всі двері, якась з них може відкритися. Тому нам просто треба використовувати оці пропозиції і не нехтувати ними. А може вистрілити будь-яка пропозиція. Пане Олеже, я вам дякую за ці відповіді, за те, що ви кілька хвилин знайшли, аби з нами своєю думкою фаховою поділитися. Олег Жданов, військовий експерт, разом з нами був на прямому зв'язку. Андрій Золотарьов, політолог, зі мною в студії залишається. Пане Андрію, хочу, щоб ми відреагували з вами і на ту ініціативу Реджепа Ердогана. Так само зрозуміло, що, як каже Олег Жданов, ми в будь-які двері стукаємось, і ми по тому шляху йдемо, політико-дипломатичному намагаємося, і про ці зустрічі з вами говорили надалі. А яку відповідь ми можемо отримати зараз від Путіна? Вперше відмовився, коли пропонував Ердоган. Да, абсолютно вірно. Перший раз, як говориться, двері постучали, двері в Москві не відкрили. Да. Я думаю, не відкриють і зараз, тим більше, що на фоні того, що ну, по казахським событиям говориться о том, що ну, там возможен дійсно вот этот турецький слід в тих событиях. І явно це ну, не буде как бы, позитивно влиять на отношения Москви і Анкари. Другой
Другое дело то, что, понятно, у Эрдогана есть предметная заинтересованность, и он будет активно пытаться выступить модератором урегулирования конфликта. Но мне кажется, и во второй раз Москва не пойдет на компромисс. Я хочу другой момент отметить, что, к сожалению, то, что показывают вот эти вот карты в изданиях, ну, это тот пример, когда готовятся к прошедшей войне. Я больше опасаюсь того, что Путин будет делать ставку не на танковые колонны, а на внутреннюю дестабилизацию Украины, чтобы потом прийти в качестве спасителя от анархии и хаоса. Обратите внимание, как произошло все в Казахстане. Ну, кто мог прогнозировать в конце декабря, накануне Нового года, что так все обернется? И буквально на ровном месте. У меня много знакомых в Алматы. И говорят, что это для живущих-то оказалось как снег на голову. Полная неожиданность. Но, обратите внимание, Кремль оказался к этому готов. Угу. Молниеносная переброска, и фактически это оказалось, ситуацию, пане Андрію, всі разом стежили. Хто, як не ми, зі своїм досвідом вже фактично восьмий рік розуміємо, як може діяти Російська Федерація, коли робить взагалі не те, що від неї очікує ані світова спільнота, ані та країна, яка в результаті стає жертвою. Тим не менш, маємо ще тему і стосовно прогнозування економічної ситуації в Україні. Тож інфляція у 2021 році подвоїлася, становить 10%. Це 4-річний максимум зростання споживчих цін. Це дані Держстату і Національного банку. Експерти прогнозують, що впродовж цього року інфляція може сягнути 20%. Від підвищення продовольчих цін потерпає увесь світ. Газ подорожчав усюди. Причин кілька. По-перше, високий попит. По-друге, малі запаси у сховищах. І врешті, російський «Газпром», який штучно обмежує постачання палива на європейський ринок. А поза як, газ необхідний у багатьох галузях виробництва. Його висока ціна спричинила інфляцію, тобто зростання цін на усе. І з нами вже на зв'язку Олег Устенко, це радник президента України з економічних питань. Пане Олеже, доброго дня. Доброго дня. Рада вас бачити в нашому ефірі. Ви нам розкажіть, чи все так страшно, чого нам від цієї інфляції, підвищення цін чекати надалі? Ну, інфляція, вона йде зараз у всьому світі. Ви знаєте, що такої високої інфляції, як, скажімо, в Сполучених Штатах Америки, майже 7%, не було там декілька десятків років. В Україні ми закінчили попередній рік з інфляцією в 10%. Знов-таки, ніколи не було такої різниці між інфляцією України і країн розвинутих, як Сполучені Штати Америки. Лише 3% пункти диференціал. Наша 10, їхня 7%. Стосовно цього року, ми очікуємо, що інфляція в базовому сценарії, згідно до державного бюджету, мала бути на рівні біля 6,5%. Здається, що це буде дуже важко виконати цей показник. Чому? Бо в нас є так звана імпортована інфляція. Імпортована інфляція – це та інфляція, на яку не впливає наш власний національний банк і будь-який центробанк будь-якої країни світу. Вона завозиться нам в країну, вона йде з зовнішнього контуру. Зовнішнього контуру внаслідок того, що є велике здорожчання по енергоносіям, це перша. А друга, попит на сільськогосподарську продукцію значний. Очікується неврожай в декількох латиноамериканських країнах, що буде знов-таки при великому попиті пропозиція буде недостатня, то ціни можуть зростати. Ми очікуємо, що на цьому товарному ринку може бути додаткові такі інфляційні сплески. І наша задача – це якомога швидше розробити механізм захисту найбільш вразливих верств населення України. Ви знаєте, що всі будуть потерпати від інфляції, але більше будуть потерпати від інфляції країни, які відносяться до групи так званих економік, що розвивається, і Україна відноситься саме до такої економіки. Було попередження на попередньому тижні з боку Міжнародного валютного фонду, що вони очікують такі зміни в цілому по світу. Ну і я вважаю, що тут заздалегідь така правильна стратегія, яка розробляється нами для захисту власного населення. Пане Олеже, допоможіть нам зрозуміти, що із курсом гривні до долара відбувається, тому що ми бачимо цифри в обмінниках, ми бачимо реакції наших з вами співгромадян, які кажуть, що це такий шок може бути, а витримає, не витримає економіка України. Ви нам розкажіть.
Ну, якщо говорити про курси, то можуть бути коливання в короткостроковому періоді часу. Це те, що ми зараз з вами бачимо. Так. І довготривалі зміни можуть бути курсові. А стосовно довготривалих змін, я вважав би, що ми знаходимося в зоні такого, я б сказав би, комфорту. В нас більше, ніж 30 мільярдів доларів золотовалютних резервів. Вони перекривають 4 місяці нашого імпорту. Треба переживати, якщо це менше 3. В нас 4 місяці, навіть трошки більше перекриття імпорту через наші золотовалютні резерви. Та, добре, тобто, пане Олеже, на цьому позитиві поки 3 крапки поставимо, бо маю вас відпускати, але я не втомлююсь вас запрошувати в нашу студію для того, аби ви нам повноцінно розказали про всі ті процеси, які на наше життя кожного дня впливають. Економічні, а ви це робите надзвичайно просто і зрозуміло. Олег Устенко, радник президента України з економічних питань, був разом з нами на прямому зв'язку. Разом зі мною тут у студії був Андрій Золотарьов, політолог. Я вам, панове, дякую і завжди рада бачити в нашій студії. А зараз у нас є ще 30 секунд для того, аби подивитися разом з вами, що відбувається під будівлею Печерського районного суду. Давайте поглянемо на картинку. Це зараз ви бачите на власні очі. Стосовно того, що там зараз, прямо в ці хвилини відбувається, є повідомлення про сутички, є повідомлення про те, що був застосований сльозогінний газ через ті самі сутички між правоохоронцями і прибічниками Петра Порошенка. Ми стежимо за ситуацією, залишайтеся з нами, про все вам будемо повідомляти. Дякуємо за увагу, за довіру і давайте триматися разом.